приєднуюсь до слів мого товариша давнього пана Тараса Батенка, що ну важко щось додати до слів пана Стецьківа, тому що він дуже влучно все виклав і сформулював. Я просив би більше львів'ян не ганьбити себе, прикріплюючи фото видатного українського соціолога пана Головахи до якогось там стовпу ганьби. Ви що? Він знає про українське суспільство більше, ніж всі ми разом взяті. Не ганьбіть себе, будь ласка. Зніміть. Цей чоловік виступив проти українського вченого. Зніміть фото видатного українського вченого, який знає про українське суспільство все. Що стосується жорсткої українізації, то я хочу сказати наступне. Можливо, це у Львові не сподобається. Хочу сказати так, що, шановні співгромадяни, закон, за який ми маємо дуже дякувати моєму товаришу, теж давньому Миколі Княжицькому і його колегам, які зробили дуже багато, щоб його прийняти. Він з'явився саме в той час, коли він мав з'явитися. У Миколи ну, на це була дуже ну, гарна, як то кажуть, вибачте, не парламентсько, чуйка. Тому що насправді справа в освіті, вибачте, справа в освіті, справа в тому, щоб виросли вже покоління, для яких взагалі питання про українську мову не стоїть. Вона для них рідна з школи. І дійсно, це була перемога, але, вибачте, не лише однією якоїсь фракції, коли ми захистили україномовну освіту. Це дуже і дуже важливо. Зараз прийшов час для наступного етапу, коли ми кажемо чітко, що українська мова – це мова цієї держави, що всі державні послуги громадяни мають право, не мусять, не змушені кимось, а мають право всі від Донецька до Львова, від Харкова до Одеси отримати однією українською мовою, якщо вони її знають. Якщо не знають, то можуть попросити і їм ті послуги нададуть іншою мовою. В цьому немає ніякої проблеми. Це абсолютно демократична, європейська і світова цивілізована норма. Тут нема про що сперечатися. І, звичайно, що ми цю норму будемо захищати разом. Я, вибачте, пане Синютка, ну, не можу погодитись, ви знаєте, що я до вас з великою повагою, але не можу погодитись з тим, що ви казали, що от ми відстоювали там русифікацію освіти вищої. Ну ні, ну там не про це йшлося, а про те, щоб допустити іноземців тільки, а не українців. Можливо, це не була зрада, і ви це чудово знаєте, не треба нас звинувачувати в цьому. Отже, закон, я вважаю, що я маю право моральне, можливо, воно трохи особисте, називати його законом Княжицького. Микола, дякую тобі ще раз, ти відстояв тоді багато годин на трибуні. Це, звичайно, закон України, і це, звичайно, закон про українську мову, але, Микола, дякую тобі. Ти захищав той закон свого часу. Ми маємо і мусимо відстоювати його положення. Я не бачу ніякої проблеми в тому, що зараз вступають в силу вимоги щодо, знову таки, отримання сервісу. Це сервіси побутові, державні, немає значення. Тому що це насправді про рівність прав, не про зменшення прав, а про рівність прав. Що кожен громадянин в будь-якій частині України, в будь-якому містечку України знає, що він прийде і отримає послуги державні, приватні, на користуючись українською мовою. Все, більш тут ні про що не йдеться. І звичайно, що ми маємо це відстоювати. І ми, безперечно, це збережемо. Тут взагалі немає про що дискутувати. Так є люди, які не дуже розуміють, про що це. Є люди, які, зокрема, в моїй фракції, це, але я вас переконую, це не є велика проблема. Те, що люди не розуміють іноді, це не значить, що вони зрадники. Треба їм пояснювати, ми це пояснюємо. І як ви всі чудово знаєте,
ми відстоювали інші положення закону про мову і відстояли разом всіма фракціями і депутатськими групами. І дякую всім колегам, які тут, зокрема, присутні. І будемо захищати положення закону про нашу державну мову і надалі. Щодо, а тепер, про що я хотів сказати, що, шановні львів'яни, ну, мене дуже багато пов'язує зі Львовом, зокрема, родинних стосунків. Я хочу сказати, що, ну, тим більше на 30-му році незалежності України. Ну, не треба нам з вами зараз говорити про жорстку українізацію. Вона вже відбувається. Вона не має бути жорсткою. Вона має бути послідовною і невідворотньою. Оце, мені здається, найголовніше. Послідовна і невідворотня українізація. Якщо ми хочемо результат. Почули пана Потураєва. І 80% людей чітко визначилися про жорстку українізацію. Крапка. Принаймні, що серед аудиторії говорити? Нашого проекту. Так, різні думки звучали сьогодні в програмі і про те, що вона має бути жорстка, і про те, що вона має бути мудра і безальтернативна, так говорив Микола Княжицький. Давайте коротко, хто ще хоче сказати, і будемо переходити до наступних тем, тому що вони також цікаві. Тут все зрозуміло. Пан Потураєв, дякуємо вам за те, що вімкнулися. Будемо сподіватися, що ви в парламенті, зокрема, Синютка ще хоче вам сказати, що ви будете займатися тим, що все-таки в своїй фракції, принаймні, серед слуг народу будете пропагувати те, що я дуже би хотів, щоб пан Потураєв чув мою репліку, тому що це некоректно було б говорити у вашу відсутність. Але ви сьогодні представляєте владу, це очевидно. І проблема сьогоднішньої влади – це подвійні стандарти. От ви почали говорити щось про необхідність російської мови в вищих навчальних закладах, бо нібито тоді будуть сюди їхати навчатися студенти. Скажіть, будь ласка, чому Оксфорд, чому Гарвард не вводять другу російську мову, щоб туди їхали навчатися російськомовні студенти? Ми просто повинні їм це підказати. Тоді у них набагато збільшиться прийом студентів для того, щоб вони навчалися. А якщо ви хочете подивитися реальну ситуацію, приїжджайте, будь ласка, у вузи Львова. Тут чудово навчаються студенти з інших країн. Чудово вивчають українську мову і нею навчаються чудово, мають можливість навчатися в тому числі і слухати лекції англійської мови. А стосовно подвійних стандартів, ще раз, якщо справді це те, що ви говорите сьогодні, позиція влади, будь ласка, задайте це запитання вашим колегам по «Слузі народу», пану Бужанському, який вніс законопроект про відміну початку навчання в школах українською мовою. Ще раз пану, не знаю, хто там вас ще зі «Слуг народу» вносив інші законопроекти, в тому числі і бажання зараз не допустити внесення чергової статті з 16 січня. Це ж ваші колеги, представники влади. Де ви щирі? Тоді, коли говорите зараз, чи тоді, коли ваші колеги подають відповідні законопроекти? Подвійні стандарти – це є найгірша... Тоді я відповім. Значить, пане Олеже, я вибачаюсь, але це є парламентаризм, а не диктатура. В цьому є відмінність. Відмінність в тому, що є люди, які дотримуються різних поглядів. А не всі, як у КПРС, як деякі з присутніх у студії були, коли вже всі притомні люди виходили і порядні, а деякі вступали. То це не КПРС. Ні ваша партія, ні моя партія. І є там різні люди з різними поглядами. А результат на табло для голосування. І ви чудово бачили результати голосувань, в тому числі «Слуги народу», з інших намагань ревізувати закон про мову. Тому, пане Оложе, будь ласка, не треба от так мене, зокрема, звинувачувати. Тому що, знову-таки, якщо ми всі один одного поважаємо, то маємо поважати право на думки. А результат головне для держави і для суспільства має бути де? На табло, як казав великий український тренер Лобановський. Важливі слова. Я от ще хочу про
цю дискусію з приводу головах, які знаходяться на нашому стовбі. Є позиція Стецького, є позиція пані Ірини Фріон, є позиція Потураєва. Для того, аби ми тут у нашій студії зараз не займали позицію когось, ми зараз підготуємо окрему нарізку, викладемо її у наших соцмережах і запропонуємо глядачам нарізки аргументів Стецького, Потураєва та Фаріон, і запропонуємо нашим глядачам проголосувати. Як проголосують, так ми і зробимо. Віталій, от дивіться, я з Головаховим вів дуже багато дискусій. Ми з ним опоненти в погляді і на українізацію, і на цей закон, і на багато інших речей. Але я вважаю Головахова дійсно відомим вченим інтелектуалом, з яким я не те, що опонент, я вважаю, що він зараз глибоко помиляється. Він не лише виступив проти штрафів. Він сказав, що цей закон спеціально придумав так. Порошенко, щоб підкласти якусь там свиню слугам народу, а бідні слуги народу тепер мусять його терпіти. Він наговорив це в журналі НВ, було надруковано. Стільки, перепрошую, дурниць, що можна за голову схопитися. Попри те, з цієї сторони ми бачимо ворогів насправді України, які служать Росії. Інша справа, є люди, з якими ми дебатуємо, які помиляються і яких потрібно переконувати. Так. І я не вважаю, що ці люди мають висіти разом, тому що природа поглядів цих людей різна. Хоча, очевидно, ні з першими, ні з другими я особисто не погоджуюсь. Запросіть Головаховця в цю студію, ми з ним подискутуємо.